Радикальна партія йде до перемоги. У списку радикальної партії ні одного проданого місця. Ви бачите, половини фракції немає в списку кандидатів. Чому? Тому що вони не пройшли випробування славою, мандатом і спокусами. Нам треба людей, які знають, почому життя, які проблеми перед країною, як їх вирішувати. Радикальна партія Олега Ляшка. Захистимо Україну. Вперед до перемоги!